отримати український паспорт за кордоном або обміняти посвідчення водія. Відтепер для біженців, які виїхали до Німеччини, ці послуги стали доступнішими. У Берліні почав роботу паспортний сервіс «Документ». Чи багато було людей у перший день роботи центру? І в яких ще планують відкрити схожі паспортні столи? Знає Тетяна Лугунова. За годину до відкриття біля центру паспортного сервісу сотні людей. Працює жива черга. Ірина із Одеси показує свій номер. Вона 144-та. У Німеччині жінка з мамою та сином із травня минулого року виїжджали з України за внутрішніми паспортами. Їхали робити закордонний паспорт і для всієї сім'ї. Ми дізналися з Фейсбуку. Схожа історія і в пані Наталі з Нікополя. З України вона та діти виїхали, не маючи закордонних паспортів. По українським паспортам їхали діти по свідоцтвам про народження. А маленька Мар'ям народилася вже в Німеччині і з мамою прийшла оформляти свій перший український документ. Я з 1 мая, травень, так це був. Я тут народжувала. Да. Після початку повномасштабної війни Німеччина прийняла більше мільйона біженців з України. Багато людей приїхали без біометричних документів. В інших за цей час закінчився строк дії закордонних паспортів. Теоретично оформити нові можна було в консульствах України. Утім, з такою кількістю охочих дипломатичні представництва не могли впоратися. Ми провели опитування української громади з питанням, яка найбільш затребувана для вас послуга. Очевидна відповідь була – паспорти. 80% сказали – виготовлення закордонних паспортів. Ми порахували тоді, що якби наші консульства працювали 24 години на добу, 7 днів на тиждень, нам знадобилося б 6 років для того, щоб опрацювати всі заяви. І саме тому ми в усіх наших консульствах реструктуризували процес видачі слотів, збільшили якраз на паспорти, робили все, що можливо, і паралельно говорили з ДП «Документ» про відкриття паспортного сервісу в Німеччині. Німецький філіал нічим не відрізняється від українських паспортних центрів. Оформлення і схема роботи ідентична. Прийшов, здав усі необхідні документи та відбитки пальців, зробив біометричне фото і готово. Через 1,5-2 місяці можна прийти і забрати закордонний паспорт, який надрукують в Україні. Що також важливо? Наші посольства і консульства на день можуть прийняти для виготовлення паспортів 20-30 людей. Кожна. Колеги тут зможуть прийняти до 1000 на день. До речі, оформити в німецькому представництві можна буде не лише закордонні паспорти. Якщо ви були, а я сподіваюся, що всі з вас були в паспортному сервісі в будь-якому в Україні, представництво працює близько так само. Так само людина може звернутися за оформленням закордонного паспорта, внутрішнього паспорта у вигляді ID-картки. Є опція одночасно податись на оформлення ID-картки закордонного паспорта. Також можна оформити посвідчення водія. Наразі працює лише обмін посвідчення водія, тобто старого на новий, або там, в зв'язку з зміною імені. Принесли посвідчення водія, на заміну отримали інше. Крім Німеччини, подібні представництва вже працюють у Польщі, Словаччині, Чехії та Туреччині. У планах Іспанія та Італія. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.